Обласні спортивні змагання серед дітей та дорослих з обмеженими можливостями відбулися в Івано-Франківську. Приурочили їх до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Як все відбувалося, бачили наші кореспонденти. Більше 200 дітей займаються в Івано-Франківській обласній дитячо-юнацькій спортивній школі інвалідів. У 2018-му для них організували близько 20 змагань. Вони продемонстрували свої вміння і на обласних спортивних іграх серед людей з обмеженими можливостями. Естафета, дартс, настільний теніс – це по змаганнях серед дітей школярів. По дорослих це буде шашки, шахи і армреслінг. Богдан займається з дітками, які мають вади розумового розвитку. Такі змагання, на його думку, потрібні, аби порівняти власні можливості з іншими, а також перейняти досвід у своїх суперників. Найважче у роботі тренера, розповідає, знайти порозуміння з учнем. Треба, тобто, шукати до кожної дитини специфічний підхід, тому що дітки різні, і до кожної дитини треба, щоб дитина прийняла насамперед як тренера, як людину, як тобто, щоб вона сприйняла. Щоб вона проявила свій інтерес, своє бажання до подальшого навчання, тренування, і щоб дитина з задоволенням, з охотою приходила на спортивні заходи, на тренування. 15-річний Максим позмагався одразу у двох видах спорту – дартс та перегони на візках. Тренування проходили, як би так сказати, зразу після уроків, зразу після другої години нас збирали і всіх на тренування. І у нас в центрі, точок коридорі довгий, трошки коротший, ніж тут. І мені давали завдання приїжджати туди і назад. А дартс то від третього класу граю. Серед учасників змагань і Тарас. Хлопець в спорті уже 6 років. Займаючись спортом, я можу підтримувати своє здоров'я і можу показати приклад іншим, що спорт – це круто, що спорт – це клас. Усі учасники змагань отримали заохочувальні призи. Найкращих відзначили кубками, медалями та грамотами.